Пришла смс-ка на новой почте забрать посылку. Сюда подивимся. Днепроем. Что у нас приехало? Від Дніпроєм. Нестерчук Анатолій. Я зрозумів, це буде пила такого плану. Пилочки. Затестуємо її в саду. Сьома, привіт. А ти що, до бабушки приїхав? Так. Опс. Опа. Зарядка. Ще ось дві пилочки. Очки. І ще перчаточки. Ну, перчаточки – це моя слабость. До речі, ті перчатки зараз я піду обрізати, дуже зручні. І це зручно. Зрезинувати. Роздивлюсь інструкцію, як його правильно з'єднати. Ну, покажемо, чи це потрібна річ у саду. Ну, би тут точно потрібно. Подивимося. Отак. І все. Економимо свій час і сили.